Бюджетний комітет Бундестагу надав згоду на закупівлю гарматних систем протиповітряної оборони Skyranger-30 для німецьких сухопутних військ. Про це повідомлено на офіційному вебсайті бюджетного комітету Бундестагу. Вартість першого замовлення оцінюється у 650 мільйонів євро, що включає у себе 19 гарматних систем протиповітряної оборони Skyranger-30. Нові комплекси спрямовані на покращення можливостей у нейтралізації невеликих повітряних цілей та зміцнення оборонних можливостей сухопутних військ Німеччини. Скайранджа 30 розроблено на базі колісного бронетранспортера Баксер, на який встановлено бойовий модуль з 30-мм гарматою Ерлекан KCA, що здатна вистрілювати до 1200 пострілів за хвилину. В якості опції може бути встановлена пускова установка для двох ракет fam 92 СТНР або Mistral. Боєкомплект гармати включає різноманітні боєприпаси, серед яких є снаряди з радіопідривачем. У боєкомплекті міститься 252 30-мм міліметрових снарядів. Для виявлення невеликих повітряних цілей Skyranger-30 використовує багатоцільовий радар АММР, який працює у S-діапазоні. Загалом на машині розміщено 5 антен, що забезпечує покриття у всіх напрямках на 360 градусів. Також встановлено пасивну систему виявлення цілей АнМилфест, яка дозволяє краще виявляти малі цілі, а відсутність радіолокаційного випромінювання робить систему менш помітною для ворожих радіотехнічних розвідок. Нові системи стануть якісним доповненням до інших систем протиповітряної оборони Німеччини та, в певній мірі, замінять самохідні зенітні установки ДЖПАТ. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!